Міністерство оборони Німеччини прийняло рішення збільшити кількість патрульних багатоцільових літаків Boeing P-8 вісімапосейдон. Про це повідомив керівник морської авіації Німеччини, Бродер Нільсен, у своєму акаунті в мережі XCOM. Додаткове замовлення трьох літаків цього типу підвищить загальну кількість до восьми, які стануть основою протипідводної патрульної авіації Німеччини. Ці літаки будуть включені до третього морського авіаційного крила Граф Цепелін, де вже використовуються патрульні літаки «Триси» і «Райан» в складі двох ескадрилей. З інформацією німецьких засобів масової інформації, затверджений пакет замовлення на вісім літаків може бути розширений до 12 одиниць. Це рішення пов'язане зі збільшенням активності російського військово-морського флоту та потребою в захисті критичної морської інфраструктури від диверсійних атак. Літаки стануть додатковим ресурсом для забезпечення цілодобового потенціалу патрулювання. Згідно з планом, перші чотири літаки мають бути доставлені до Німеччини до кінця 2024 року. Початкове замовлення на Пі вісім апосейдон було зроблено Німеччиною у 2021 році на п'ять літаків. Проте, через зміни в активності російського флоту країна переглянула ці плани. Морська авіація Німеччини наразі використовує турбогвинтові літаки P-3C ПІ, ПІТРИСІРАЙН, придбані у Нідерландах, які мають обмежений ресурс планера. Крім того, промисловість Німеччини виступає важливим партнером у програмі p 8 аполсайден Наприклад, влітку 2023 року Боїнг уклав угоди з Electronic System Unit Logistics і Lufthansa Technik А щодо співпраці в сфері системної інтеграції, навчання та підтримки.